Мій співрозмовник сьогодні, пан Дмитро Снігирьов, військовий експерт. Пане Дмитре, вітаю вас, слава Україні. Героям слава, вітаю. Традиційно на початку я подякую Силам оборони України за те, що у нас є можливість записувати це інтерв'ю. Розпочну я з ситуації в Авдіївці. На вашу експертну думку, після виходу з Авдіївки, чи є ризик, що ворог просунеться глибше? Пане Василю, я аналітик, я не експерт, тому будемо разом аналізувати ситуацію в районі Авдіївки. Наразі ворог намагався покращити своє тактичне становище шляхом просунення в районі населеного пункту Ласточкіна і Степове. Але ситуація стабільна. Всі повідомлення російської сторони про захоплення населеного пункту Ласточкіна не відповідають дійсності. Це свідчення А, того, що Збройні Сили України відійшли організовано, Б, те, що відійшли на заздалегідь підготовлені позиції. Тобто війти, як то кажуть, на плечах противника росіянам не вдалося. І це основне. Є багато прорахувань під час Авдіївської операції, але наразі зосередимося на тому, що вже є. Я сподіваюся, що візит Шмигаля в Донецьку область з метою інспекції інженерно-фортифікаційних споруд мав переконати українське суспільство в тому, що інженерно-фортифікаційні споруди існують не тільки на папері, але й відповідно встигли побудувати за ті 5 місяців оборони Авдіївки. Якщо це так, то тоді відповідно питання подальшого просування російських окупантів буде досить проблемне. Там є декілька нюансів. Це рельєф місцевості, використання природних водойм, плюс відповідно панівні висоти, ну і комплекс інженерно-фортифікаційних споруд, плюс звуження лінії фронту. Авдіївський фронт – це не сама Авдіївка. Протяжність Авдіївського фронту була від 40 до 50 кілометрів. І відповідно наразі можливість тримання окупантів за рахунок звуження лінії фронту тими ж силами дасть можливість Збройним силам України найбільш ефективно протистояти російській навалі. Дякую. Щодо Запоріжжя, що скажете? Зараз багато інформації щодо цього напрямку. Чи спроможні росіяни дійти до Запоріжжя? Пане Василю, буде залежати знову від наявності інженерно-фортифікаційної споруди. Тут в мене великі запитання. Пояснюю чому. На початку січня Запорізька обласна військово-цивільна адміністрація оголосила низку тендерів на будівництво інженерно-фортифікаційних споруд. Перший – це будівництво зводного опорного пункту. Причому я роблю наголос – зводного, навіть не ротного. Вартістю 117 мільйонів гривень. Але виявляється, навіть на цю привабливу суму не знайшлося бажаючих. Тендер був скасований за відсутності учасників. Пропозицій не було. Уявіть собі, це січень місяць, наразі лютий. І наразі те, що ми чуємо, це, власне, повідомлення про концентрацію російських військ на Запорізькому напрямку і їх можливий прорив глиб української оборони. А у нас опорників немає. І знаєте, пане Василю, досить примітною була реакція вже новопризначеного голови Запорізької військово-цивільної адміністрації, який 13 лютого, себто за місяць фактично після скасування тендеру, вийшов і пояснив, що зводного опорного пункту немає не тому, що не хочуть будувати, а щоб не ворог не здогадався, де ми будемо будувати. Уявляєте, яка військова хитрість? Той час, як ворог малює на мапі напрямки наступу, ми міняємо рельєф місцевості, причому вручну. Це, на жаль, не жарт. Це долі наших військових. Але був скасований і другий тендер, пане Василю. 88 мільйонів на закупівлю 45 тисяч зубів дракону, бетонних споруд, які більш відомі як зуби дракону, які би мали прикрити танконебезпечні напрямки. Запорізька область – це рівнина. Тому там є можливості прориву російських окупантів з використанням відповідно бронемеханізованих груп. І що ви думаєте? На цей раз тендер відбувся, три учасники. Один з учасників запропонував найнижчу ціну – 70 мільйонів. Здавалося б, можна тішитися, бюджет зекономить 18 мільйонів. Але тендер скасовують. Причому пояснюють це тим, що немає грошей на його проведення. І це за умови того, що держава виділила Запорізькій області 1,3 мільярда гривень на проведення інженерно-фортифікаційних споруд. І в мене виникає питання, це саботаж? Лютий місяць, пане Василю, це я відповідаю на питання, чи можемо ми втримати.
Якщо, вибачте, такі колізії відбуваються, а будівництво інженерно-фортифікаційних споруд – це виключно прерогатива військово-цивільних адміністрацій, то виникає питання а компетентності і, відповідно, питання того, що подібними діями вони фактично підставляють і військове, і політичне керівництво. Я нагадаю, 28 листопада президент України Зеленський, говорячи про необхідність проведення інженерно-фортифікаційних споруд, заявив, а все необхідне є, бетону і мін точно вистачить. Пряма мова президента. Виявляється, не вистачає політичної волі у новопризначених керівників обласних цивільних адміністрацій. Гроші теж є. Навіть в умовах такої жорсткої кризи фінансової знайшли гроші на будівництво інженерно-фортифікаційних споруд. Натомість маємо те, що маємо. Про ситуацію на півночі теж багато інформації, яка хвилює українців щодо ймовірного повторного наступу з цього напрямку. Що скажете ви, наскільки тут вірогідно, і якщо можна уточнити, минулого разу з території Білорусі заходили російські війська. Цього разу цей повторний наступ, якщо він ймовірний, звідки він може відбутися? Ну, виключати не можна, але враховані, власне, події і досвід боїв 2022 року. Наразі білоруський напрямок посилюється інженерно-фортифікаційними спорудами, проводяться планові навчання особового складу і, відповідно, створено групування, яке прикриває цей напрямок. Наразі на території Республіки Білорусь не зафіксовано російського контингенту, який можна би було класифікувати як контингент вторгнення. Але скидати, відповідно, повністю можливість повторення цього сценарію я би не став. І нагадаю, шановне товариство, протяжність україно-білоруського кордону 1000 кілометрів. На цьому і грає російське військове командування раз по разу, активізуючи, ну, скажімо так, провокаційні дії на території Республіки Білорусь. Мета – відтягнути оперативні резерви Збройних сил України з інших ділянок фронту на прикриття можливого напрямку прориву. Аналогічна ситуація і на умовно російсько-українському кордоні. Мовиться про Сумську область і інші прикордонні області, де, власне, російські окупанти з використанням розвідувально-диверсійних груп намагаються знов-таки посилити напругу з метою відволікання оперативних резервів. Оце основне, що ми маємо розуміти. Дякую. Продовжуючи тему Білорусі, розповім про заяви Лукашенка. Він сказав, що західні спецслужби нібито готують провокації проти цивільного населення Білорусі, щоб звинуватити Білорусь і Росію. Про це, значить, повідомило Державне агентство Білорусі БЕЛТА. Лукашенко озвучив свою заяву на розширеній нараді з керівником, з керівним складом державних органів системи забезпечення. Усі здобутки, значить, усі здобуті розвідкою сценарії різного роду провокацій, проведення екстремістських акцій з залученням бойовиків, які перебувають на території України, Польщі та Литви, ми знаємо і негайно оприлюднюємо, наскільки це можливо. Зараз підтримуємо цю традицію. Ще одна оперативна інформація, дослівно цитую, це слова Лукашенка, це вже для поляків важливо, польська та американська розвідки готують великомасштабну провокацію проти цивільного населення Польщі, в якій звинуватять Росію і Білорусь, розповів Лукашенка. Також він заявив про польські спроби нібито вербування білоруських посадовців. Так, проти білоруської опозиції не буду, а ось про ці ймовірні провокації, про які розповідає Лукашенка. Це, ну, марення в нього таке. Він, чи це свідома провокація з його боку? Яка тоді мета цих заяв? На жаль, не марення, пане Василю. Це прагматик. І варто говорити про те, що подібні заяви вам нічого не нагадують. Наприклад, початок Другої світової війни, події 39-го року, провокації на німецько-польському кордоні. Для чого це? Це відповідно інформаційний супровід можливої ескалації напруги вже безпосередньо на білорусько-польському кордоні і можливість реалізації так званого Сувалського коридору. Себто, за задумом росіян, це сухопутний коридор, який має з'єднати територію Республіки Білорусь з російським анклавом Калінінградська область. Відповідно, він проходить по території Польщі, названий на честь, скажімо так, польського міста Сувалки і частина території країн Балтії.
досить небезпечний сценарій. Ще в 2015 році тодішній командувач армії НАТО в Європі Бен Ходжес говорив про те, що Сувалський коридор є ахіллесовою п'ятою блоку НАТО. А наразі, пане Василю, ми маємо безпрецедентний характер військових навчань країн НАТО за участі 90 тисяч особового складу, який має на меті якраз легенда навчань протидія російській агресії в моменті можливого військового вторгнення на територію країн НАТО. Тобто сценарій більш ніж вірогідний. І на Заході розглядають його як один з потенційних з боку Російської Федерації, відповідно Республіки Білорусь. Пане Дмитре, але з іншого боку ми бачимо російську армію, яка скільки, який час намагалася брати Авдіївку. І зараз говорити, що в них достатньо потенціалу ще воювати з цілим блоком НАТО. Пане Василю, мобілізаційний резерв Російської імперії 12 мільйонів. 12. На території України задіяно трохи більше півмільйона. Ну, наразі говорять про 600 тисяч. Підготовлений мобілізаційний резерв, підготовлений. Близько 2 мільйонів. Це без рахування регулярних військ. Відповідно, будуть використовувати тактику або Жуковщини, або вже в російському новоязі є таке поняття «мурадовщина» від прізвища російського генерала Мурадова, який командував безуспішним штурмом українських позицій в районі Вугледара. Але сама тактика м'ясних штурмів – це в крові російських генералів. Тому будуть використовувати саме цю компоненту. Ну, окрім там цих штурмів м'ясних, ну, потрібно ж підкріплення бойовим комплектом, бомбомашинами, авіацією. Такий потенціал в Росії є? Є, на жаль. І на території Калінінградської області, і на території Республіки Білорусь перекинуто комплекси «Іскандер», які здатні якраз прикрити цей Сувалський коридор. Причому останні події, які відбувалися на території країн Балтії і Польщі, це коли російські РЕБи поклали відповідно стільниковий зв'язок, ну і, скажімо, внесли корективи в роботу систем навігації. Тобто вже тоді стало зрозуміло, що Росія намагається подібним характером військово-політичного тиску показати можливі подальші сценарії. Причому я не виключаю, що будуть задіяні так звані гібридні сценарії вторгнення. Не випадково на території Республіки Білорусь передислоковані підрозділи ПВК «Вагнер». Це квазі-військові утворення. Причому Російська Федерація після цього не випадково заявила вустами Піскова і Путіна, а у нас нема ПВК «Вагнер». Такої структури в Росії немає. Вони, діяльність ПВК офіційно заборонена російським законодавством. Але, ну, скажімо так, наявність 5 тисяч військового контингенту саме ПВК на території Республіки Білорусь – це серйозна загроза. Чи є ризик застосування ядерної зброї з території Республіки Білорусь, де вона була розташована минулоріч, і про це повідомляв сам Лукашенко? Є також, лунають думки, що там після вбивства Навального в Путіна взагалі там жодних червоних ліній немає, він і готовий і воювати з НАТО, і, значить, застосовувати ядерну зброю. Ну, не треба плутати Навального з можливістю військового конфлікту з НАТО. Це різні вагові категорії, пане Василю. По з приводу передислокації ядерної зброї, ця інформація не підтвердилася. Підтверджень нема, крім заяв відповідної Путіна і Лукашенка. Передислокація ядерної боєголовки, вона відслідковується досить елементарно. Незважаючи на те, що Росія в односторонньому порядку припинила свою участь, ну, відповідно, в договорі про нерозповсюдження. Технічні засоби є. Відповідно, якщо є стримана позиція країн Заходу щодо цієї інформації, то, скорше за все, йдеться про черговий військово-політичний блеф з боку Путіна. Це улюблена його гра підвищення ставок. А там подивимося, як буде. А от червоні лінії існують, і ці червоні лінії називаються КНР і товариш Сі. Ви пам'ятаєте, після заяв Путіна про можливість передислокації тактичної ядерної зброї на території Республіки Білорусь була досить жорстка позиція з боку КНР щодо не те, що застосування ядерної тактичної зброї, а використання ядерної риторики відповідно в взагалі в військово-політичному контексті Російської Федерації. І в Росії почули.
почули тому, що КНР дало чітко зрозуміти, що розглядає Білорусь як свого ключового військово-політичного партнера в моменті подальшої анексії на європейський континент. Давайте згадаємо, пане Василю, ту інформацію, яка активно поширювалася в українські ЗМІ буквально декілька тижнів тому. В Мінську сіли літаки з китайським обладнанням, не російським. А мовиться про те, що на озброєнні армії Республіки Білорусь спільне оперативно-тактичний комплекс «Полонез» виробництва не Білорусі і Росії, а Білорусі і КНР, який за своїми тактико-технічними характеристиками не поступається, іноді навіть і краще російського «Іскандера». Угу. Тому червоні лінії є, пане Василю. Дякую. Щодо паузи у військовій допомозі від Сполучених Штатів, хотів вас спитати, наскільки критично для нас, якщо ця пауза затягнеться ще на місяць, два, три? Пане Василю, давайте аналізувати разом. Сума військово-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів за 2023 рік – 23 мільярди доларів. Цифра загальновідома. На 2024 рік рівень військово-технічної допомоги з боку країн ЄС без Сполучених Штатів – 24 мільярди. Співрозмірні суми. Тому, відповідно, не про яке зниження військово-технічної підтримки з боку наших стратегічних партнерів не мовиться. Мовиться про диверсифікацію цієї підтримки зі Сполучених Штатів, відповідно, на плечі європейських партнерів. Крім того, давайте не забувати про виділення макроекономічної допомоги країнами ЄС 50 мільярдів євро макроекономічної допомоги протягом 4 років. Ну, погодьтеся, 50 плюс 24 – це 74. Це навіть, знаєте, досить легко порівняти з сумою в 23 мільярди доларів. Тому не все так погано, як намагаються малювати. Угу. Ну, все ж таки, військова допомога, військова компонента дуже велика з боку Сполучених Штатів. Чи не стане у нас проблеми зараз, зокрема, з ракетами для тих самих «Петріот»? Ні, не стане. Наразі варто говорити, на 24 рік вже розміщено замовлення на виробництво ракет до систем «Петріот» саме на європейських ринках, тобто у європейського виробника, в кількості до 1000 одиниць. Давайте говорити про те, що всі розповіді про снарядний голод в країнах НАТО не відповідають дійсності. «Ренметал» заявив про збільшення кількості виробництва снарядів калібром 155 мм з 400 тисяч до 800-900, причому левова частка піде на потреби Збройних сил України. Фінсько-норвезький концерн так само заявив про те, що нове підприємство буде працювати 5 змін, тобто 24/7 для потреб ЗСУ. Це от я навів вам ті конкретні приклади. Тобто виробництво країн НАТО нарощує випуск артилерійських снарядів і засобів ураження. Плюс наразі Сполученими Штатами, незважаючи на політичні колізії, розглядається питання щодо передачі Україні засобів ураження з дальністю більше 300 кілометрів. До цього часу вони нам передали атаку сил з дальністю ураження до 150. Тобто, знов-таки, оці факти свідчать про те, що і в Сполучених Штатах не пасуть задніх. Тож будемо чекати, да, рішення, остаточного рішення від Сполучених Штатів. І сумарно потрібна нам допомога і від США, і від Європи, а може і від іншого світу, не тільки західного. Пане Дмитре, я вам дякую за цікаву змістовну розмову. Дякую вам. Тримаємо стрій. Дякую. І, шановні глядачі, хочу попросити вас натиснути кнопку лайк, подобається, для того, щоб нас було якомога більше. І не забудьте підписатися, будь ласка, на канал. Дякую вам, бережіть себе, Україна обов'язково переможе.